Так, мені треба встати, підняти свою духу і поїхати захищати мою країну. Ні. Я точно знаю, що мені було і страшно в тому числі, і адреналіну доволі багато було, але дякувати Всевишньому вистачило сил не впадати в паніку, да, і розмірковувати все ж таки реалістично і більш-менш з холодним розсудом. Дістало просто. І зараз, знову ж таки, дякувати Всевишньому, я все ж таки знаходжусь не в такому розібраному стані, в якому знаходився в 2014 році, посеред міста Сімферополь. Ось. І я і зараз далеко не Джеймс Бонд. Але, по-перше, ось зброя. Саме перше. І тому, я ще раз скажу, що це, головна, скажімо так, головний інструментарій для мене, тому що багато знімають, так, але окрім того, для мене дуже важлива історія кримських татар, вихідців з Криму, тому що, да, в цьому є додатковий такий хімічний елемент, да, який нас всіх поєднує, абсолютно не заважаючи робити спільну справу, всю іншу. Там поруч на блокпосту, або в патрулі, або один з одним, передаючи невеличку лопату, може знаходитися колишній замміністра і працівник ЖЕКу. І це добре. В такому цивільному житті, напевно, вони навряд ли би зустрілися, скажімо, просто різні завдання виконують. Ось, і це теж маркер. Маркер того, що доволі багато людей, яким не байдуже, і різних соціальних прошарків, різного віку, різних професій. В тому числі доволі багато моїх колег і акторів, і режисерів, які вступили до лав ЗСУ і на різних напрямках так само приймають участь і вносять свій внесок в захист країни. І для багатьох з нас це дуже особисто. І напрямок Криму, і напрямок Східу, Луганська, Донецька область. Ось. І те, що люди різних прошарків, різних професій, різного віку, різної ступеню підготовки, те, що вони роблять одну справу задля досягнення однієї мети, це надзвичайно класно. Це ще раз підтверджує тезу про те, що роби те, що можеш, там, де ти є, з тим, що маєш. Ми так само не полишаємо свою роботу, як я і казав, ми і намагаємося знімати на те, що є під руками. Є камера, вмикаємо камеру, є телефон, знімаємо на телефон. Головне встигнути зафіксувати те, що, на твою думку або на твоє почуття, да, може бути як в нагозі, або чимось тебе вразило. Потім вже за монтажним столом подивимося, що з цього вийде. Нібито з одного боку, це важко назвати художньою стрічкою, те, що ми зараз знімаємо, де ми не ставили таке завдання перед собою. Можу сказати єдине, що, можливо, я не те, що не думав про це, інакше скажу. Ти коли потрапляєш туди і на власні очі бачиш наслідки того, що наробили ці орки, скоріш за все, от якраз така певна професійна деформація, да, допомагає напевно, я б з розуму не зійшов би, але це все ж таки допомагає уявити собі, що ти нібито знаходишся, що це неправда, що ти знаходишся посеред якихось надзвичайно коштовних декорацій, величезних, да?
Тому що допустити думку про те, що це насправді в Бородянці, в Ірпені, в Бучі, в Гостомелі, там, де був безпосередньо, в Маріуполі не був, але навіть тих світлин вистачає. Ну, з Маріуполем є для мене дуже особиста історія. Ми десь приблизно місяць, може трохи більше тому, вночі побачив смс. Пане Ахтем, дозвольте звернутися. Це Каліна з Азовсталі. Ми не знайомі, я, скажу так, подумав, що, напевно, навряд чи це саме той замкомандира полку Азов. Написав відповідь, так, звичайно, давайте з'єднаємось. Він подзвонив, виявився дійсно він, і сказав наступне, що пане Ахтем, тут поруч зі мною знаходиться ваш співплемінник, співвітчизник, кримський татарин, лікар, хірург. Він студент, але вже хірург. Тільки сьогодні зробив більше 20 операцій і трохи складно йому. Він не може говорити з батьками, тому що батьки знаходяться на окупованій вже території. Я запитав, з ким би він хотів поговорити, він сказав, що з вами. Ось я вас знайшов. Можете декілька хвилин? Ну так, звичайно, сказав я. А саме взяв трубку, каже, я не вірю, Ахтем, що це ви. Я же вирос на ваших фільмах. Я кажу, Бог или Бог. Не кажу так ніколи акторам, тому що це типу ображає. Це підкреслює наш вік. Це, звичайно, було жарт, він почав сміятися. Ось ми поговорили. Я не пам'ятаю про що. Про кіно, про життя, про батьків в тому числі. Потім він сказав, що Ахтем, мені треба йти, робити операцію. Якщо що, будуть дзвонити. Я швидким листом дзвонив. Обов'язково. Потім трохи поговорили з Калиною ще, і ми потім тримали зв'язок, так не те, що кожного дня. Як і мене, і моїх друзів, ця історія надзвичайно розчулила і вразила. І з одного боку такий приклад справжнього командира. Ми не знайомі, я не знаю, можливо, не так трудно знайти мій телефон і знайти потім посеред ночі, але він це зробив для свого бійця. Ось і гордість, і хвилювання, звичайно, за твого однокровника, брата по народу, який молодший за твою дорослу доньку. А робить такі надзвичайні людяні і надлюдські справи, героїчні в тому числі. Лікує там, де лікувати нічим було, вже робить операції. Я знаю зі слів його і командира, і побратимів, скільки багато життів він врятував. І я вірю в те, що вони повернуться. І маємо зробити все так, щоб вони повернулися живими до нас, до всіх. Так що є особисті історії, в тому числі, які, як на мене, можуть потім стати якоюсь творчою рефлексією. І 100% станеться, тому що, знову ж таки, вся історія людства підтверджує, що таким чином діалектично влаштоване життя. Поруч з такими жахіттями, поруч з трагедією відбувається величезний вибух творчої енергії в тому числі. Тобто, поруч зі смертю життя підтверджує свою першість в цьому світі, все ж таки, і в тому числі через засоби мистецтва, зокрема, скажімо, кіно різних